знаєте, люди не просто видають книгу там на закладках, які дивляться, як це його оформлення виглядає, і все містично. Текст можна прочитати на цьому, так. А от я от порівнюю це з 20-ми роками, коли тоді пішли такі видання і етнографічні, які були колосальні праці, Ти, будь ласка, Чекаємо. Що, можемо починати, так? Ну що, я радий бачити всіх сьогодні присутніх. Вітаю з святом П'ятидесятниці, яке ми сьогодні святкуємо. Якраз дуже символічно, коли ми заплановували цю зустріч з отцем Кирилом, то дійсно символічно. Ми сьогодні будемо говорити про церкву, про його нову книгу «Метаекклезіологія» або «Хроніки самоусвідомлення церкви». Ми поговоримо про помісну церкву. І, безумовно, це дійсно дуже приємно, що саме в такий день, в такий святковий, гарний, світлий, ми сьогодні зібралися в Вінниці. І хочу представити нашого гостя, який вже у нас вдруге в нашому місті. Це архімандрит Кирило Говорун, директор Інституту Хаффінгтона Лос-Анджелесського університету Лойола Марімаунт, науковий співробітник Стокгольмської школи, людина, яка викладала в Єльському університеті, в Колумбійському університеті Нью-Йорку, і яка обіймала адміністративні посади в церкві, плідний науковець, еклезіолог, один із видатних, так би мовити, українців сучасності. Отож, отче, вам слово. Дякую. Дякую, отче. Зазвичай люди плутаються в цих назвах, а ви все безпілово казали. От, дякую, вітаю всіх насправді з цим святом, тому що коли, як не сьогодні, говорити про церкву. Сьогодні найбільш такий день, що підходить, щоб говорити саме про церкву, тому що 50-ниця, день народження церкви. От, і саме, знаєте, я спілкуюся зі своїми колегами в Всесвітній раді церков. А коли я писав цю книжку, я, до речі, писав в Єльському університеті, знаходячись в Єльському університеті, тобто це плід Єльського періоду. І коли я казав моїм колегам в Всесвітній раді церков, що я пишу так книжку про еклезіологію, вони так, знаєте, реакція була. Тому що вони настільки вже присичені еклезіологічною проблематикою в рамках екумінічного руху, в рамках загально таких християнських богословських процесів, еклезіологія – це тема номер один. І вона ж насправді сама складна. Тому що якраз щодо цієї теми найбільше непорозумінь існує між християнськими традиціями. І додати до цих непорозумінь ще непорозумінь, так мовити, їх не сильно надихало моїх друзів. От. Але насправді все залежить від контексту. Тобто в цьому контексті, мабуть, ця книжка додає більше непорозумінь до вже існуючих непорозумінь, а в українському контексті, я сподіваюся, вона дасть більше відповіді до тих запитів, які зараз є. І справді в цьому сенсі вихід українського перекладу цієї книжки, він співпав з акселерацію процесів в українському православі, в українському релігійному середовищі. От, всі знаєте, як колись в 4 столітті Григорій Богослов описував, що підеш на базар десь в якомусь містечку в Кападокії, там запитуєш, по чому кавуни, а тобі кажуть, що насправді вірно говорити про не омоусіус, а не оміусіус. І всі ці суперечки в українському суспільстві, навіть серед тих, які не відчувають, що вони належать до церкви, але вони там обговорюють тему помісної церкви, автокефалії, всі говорять про автокефалію. От, це дуже, дуже досить примітно. З одного боку, можна почути такі точки зору, що там вони всі все одно в церкву не ходять, що їм до цього, так мовити. Навіщо їм перед ними метати цей бісер, так мовити. Це ті люди, які ходять до церкви, от вони мають право ці теми піднімати, обговорити. Я вважаю, що навпаки, це гарна нагода повернути увагу українського такого думаючого суспільства, середовища до тематики, мабуть, дуже вузької, насправді, яка цікава дуже вузькому колу людей,
Але те, що саме дуже широке коло людей цим цікавиться, це важливо. І це певний момент, моментум, певний імпульс до того, щоб залучити людей до більш таких широких, менш політичних питань християнства. От, а запит справді дуже великий. Я вчора, коли їхав до Вінниці, мене плюси вирвали буквально на одну годину перед поїздом на Вінницю, так, щоб записатися. Перед тим я записувався якраз на п'ятому, перед тим за день до цього записувався на прямому. І це, так мовити, звичайно, приємно відчуватися зіркою, але найважливіше все ж таки те, що у людей є на це запит. І відповідати на цей запит зараз наше завдання. Тобто це нагода, я вважаю, що вся ця проблематика, якщо так підсумок зробити, вся ця проблематика автокефалії, там оцього всього, це, на мою думку, гарний місіонерський привід говорити про церкву. От. І ця книжка, мені здається, вона має допомогти відповісти на певні запитання. Я писав її, звичайно, не для України, я писав її для такого загалу. Вона вийшла в Америці. Вийшла в гарному видавництві, я був дуже радий, що саме це видавництво за нього взялося, Palgrave Macmillan, видавництво, яке базується в Нью-Йорку, і з американцями одне задоволення працювати у книговиданні, тому що коли вони видають книжку, я просто на наступний день бачу, я отримую ці Google Alerts, так mm-hmm. люди, бачу, що вона з'явилася там в японському магазині, в Індії, в Австралії, одночасно, одноразово. Тобто це зразу глобальний, так мовити, охват аудиторії. Зразу воно на Амазоні з'являється, для Kindle, тобто в різних форматах. Тільки бери. Єдина проблема, що це дуже дорого в Америці коштує. Тобто американська книжка моя коштує, здається, більше $100, якщо оригінал. Тому, а українська скільки буде набагато дешевше, так же ж, можна не порівняти ціни. От. Вона якраз в Америці виходила в тій категорії книжок, які купують здебільшого не бібліофіли, а купують бібліотеки університетські. Mm-hmm. І там же через університетські бібліотеки, хто хоче читати, їх читає. От. І з одного боку, книжка писалася з огляду на таку глобальну аудиторію, а з іншого боку, вона все ж таки писалася, я чесно говорячи, все ж таки десь тут ззаду, так мовити, мозку мав на увазі Україну. От. Я не дуже собі ще усвідомлював, як це може спрацювати, допомогти українській ситуації, але зараз це вже є очевидним. Тому що ті тези, які прописані в цій книжці, чи експліцитно, чи імпліцитно, тобто вони закладені якимось чином, закодовані, вони допомагають, мабуть, розв'язувати або відповідати на ті запитання, які виникають у зв'язку з тими процесами, які зараз відбуваються в Україні. Ну, зокрема, дивіться, питання помісності, питання автокефалії, воно пов'язане насамперед з тим, що є церква. Тобто, коли ми ставимо питання, от, автокефальна, не автокефальна, за, проти. Перш ніж дати відповідь на це запитання, треба відповісти на запитання, що є церква. Тобто, з чим ми маємо справу, що ми намагаємося переформатувати, що неможливо зрозуміти, якщо не зрозуміти, що є церква. Більш того, питання автокефалії пов'язане саме з самосвідомістю церкви. І ця книжка, вона займається так званою епістемологією, тобто процесом пізнання феномену церкви і процесом рецепції феномену церкви. Тобто з точки зору такої класичної кантіанської філософії, яка розділяє між об'єктом і суб'єктом пізнання, що я як суб'єкт пізнаю об'єкт, який там знаходиться. Ця книжка дивиться на церкву з точки зору суб'єкту пізнання. Тобто я як член церкви, я як або навіть сторонній спостерігач церкви, я якимось чином сприймаю церкву. І мій погляд на церкву є, власне, і концептуалізує цю церкву, тобто він створює, формує церкву як феномен епістемологічний. І наприкінці я трошки погрався, поекспериментував з тим, щоб співставити
два головних епістемологічних підходи, методи сучасної філософії, аналітична філософія і феноменологія, як в контексті цих двох підходів так метацерпа може виглядати. Це трошки, можливо, такий, знаєте, хуліганський експеримент, тому що зазвичай аналітична філософія і феноменологія, вони одна з одною не поєднуються, а я таку гіпотезу так можу зробити, що, можливо, феномен церкви може їх стати такою точкою їх поєднання. На мою думку, це спрацювало. Можливо, хтось більш фаховий в цьому питанні буде з цим сперечатися. Але тим не менш, я до чого? Я до того, що церква представляється як те, що ми пізнаємо. Тобто церква – це не є об'єктивна реальність. Що я маю на увазі? Тобто церкву ми не можемо помацати. Церква не має свого власного суб'єкту, який би був окремий від суб'єкту тих людей, які належать до цієї церкви. Немає речовини церковної. Тобто не можна знайти там, от я знайшов церкву, я там музеї поставлю, чи налью якусь там якусь банку і перелью там в іншу банку. Тобто речовини церковної не існує. Речовина церковна – це ті люди, які належать до церкви. Тобто те, що можна помацати в церкві, це навіть не стіни церкви. Це люди. От. А люди – це суб'єкти. І суб'єкти, які мають свій процес пізнання. Це значить, що церква – це суб'єктивний феномен. Просто в силу того, що вона складається з суб'єктів. І церква як суб'єктивний феномен, вона не об'єктивізується. Вона існує в головах людей насамперед. Тобто як люди її уявляють. І теза книжки полягає в тому, що уявлення про церкву, її суб'єктивна така іпостась, вона змінювалася від апостольських часів до нашого часу. Весь час змінюється. А наскільки люди змінюють своє уявлення про церкву, настільки змінюється і власне сама церква. Тобто церква – це те, що ми про неї думаємо. Це те, що ми про неї уявляємо. А як ми її уявляємо? Тому що ми – це мається на увазі члени церкви. І тому самосвідомість церкви – це дуже важливий чинник, який пояснює сам цей феномен церкви. От. І насправді це дуже сильно відповідає тим дискусіям, які зараз розпочинаються, лише це тільки початок в Україні щодо автокефалії. Тому що йдеться про сприйняття різними групами людей цього феномену української церкви. І всі суперечки зараз точаться довкола того, як люди це сприймають, і відповідно, як вони сприймають загалом феномен церкви. Ну, от, наприклад, є така точка зору, яка озвучується деякими видатними ієрархами, які, зокрема, були тут митрополитами в Вінниці. Вони зараз в Одесі. Значить, ідея така, що якщо раптом, не дай Боже, українська церква стане автокефальною, значить, вона відділиться від загальносвітової церкви. Вона втратить цю благодать. Причому щось вони знають про те, як вимірювати благодать. Я думаю, що найкращі благодатометри, як відомо, вони робляться на Маляр-Науцькій або на Дерибасівській. І, мабуть, вони зміють це міряти, і тому так говорять. Тому що зазвичай це проблема, як поміряти благодать. От. Тобто є така ідея, що можна поміряти благодаті, якщо тільки автокефальна церква з'явиться в Україні, значить там благодать зразу зникне, або вони там щось підкручуються. І тому цього не можна допустити. Це є певне сприйняття автокефалії, яке витікає з сприйняття церкви. Тобто коли ми сприймаємо церкву таким чином, це і хибне сприйняття, звичайно, церкви, яка, відповідно, переростає у хибне сприйняття феномену автокефалії. Або, наприклад, візьмемо більш серйозний документ. Серйозний документ – це і звернення синоду Української церкви, яке нещодавно з'явилося. Де теж говориться про те, що якщо буде дві канонічні церкви в Україні, про що, власне, йдеться, то тоді це всередині українського суспільства, причому це розділення залишиться на віки вічні в Україні. Так, начебто, різні автокефалії, які кожна з помісних православних церков має, призводять до розділення між цими церквами. Тобто це неправильно, так воно не є.
Але саме таке уявлення, яке транслюється в українське суспільство, воно також виходить з певного розуміння церкви, яке не є адекватним, яке не є православним. Так, вибачте. Отже, йдеться про інтерпретації, які між собою стикаються, які можуть призвести до реальних конфліктів в Україні, це правда. І ці інтерпретації автокефалії, вони витікають з інтерпретації того, що є церква. Тому розуміти, що є феномен церкви сам по собі, важливий для того, щоб розуміти, як рухатися далі. І оця вся довга так мута історія, не дивуйтеся, я говорю, тому я можу говорити довго, вона якраз до того, що книжка може допомогти розібратися в тому, що є феномен церкви, що відповідно впливає на те, як ми розуміємо, наприклад, помісність української церкви. Я не хотів би сказати, що з іншого боку сприйняття автокефалії є адекватним. Тому що з іншого боку, як, знаєте, з боку Дерибасівської автокефалії виглядає як щось таке прокляте і, знаєте, суще зло, онтологічне зло, так з боку, наприклад, Пушкінської, з боку, наприклад, інших там, Київського патріархату, це може виглядати як якась панацея від усіх проблем, які є в українському православ'ї. Якщо з одного боку це просто, знаєте, автокефалія це знаряддя диявола, з іншого боку це така магічна паличка, яка вирішує всі українські питання. Це таке саме неадекватне сприйняття помісності. Воно надає дуже технічному процесу або технічній процедурі автокефалії майже магічних властивостей, що от у нас буде автокефалія, все, у нас всі проблеми будуть вирішені, заживемо ми щасливо, от, і буде нам всім добре. Це ілюзія. Тому що автокефалія – це лише технічний інструмент, це лише технічний інструмент організації надцерковних структур, який цей інструмент не зачіпає самої природи церкви. Про це я, до речі, пишу в іншій, в другій книжці з еклезіологічної серії, яка зараз теж перекладається українською мовою в видавництві «Дух і літера» в Могилянській академії. От, у нас серед нас тут могилянці є, так що ще раз вітаю вас. І де я більше розглядаю власне ці структури церкви, включаючи автокефалію, як ті інструменти, які дозволяють краще зорганізувати природу церкви, але не є не тотожним це самою природою церкви. Тобто автокефалія, як і інші церковні структури, не є церквою як такою. Це ті споруди, ті інструменти, які дозволяють церкві краще здійснювати свою місію в суспільстві, в цьому світі. От. І помилковою є, так мовити, онтологізація автокефалії, коли автокефалія починає усвідомлюватися, розумітися як те, що притаманне самій природі церкви. І тому, відповідно, з цієї точки зору виглядає так, що якщо українська церква отримує автокефалію, то це значить, або вона стає взагалі Ельдорадо, чи самою щасливою церквою на світі, або вона просто провалюється, так мовити, в тартарари, і там благодаті не залишається ні краплі. Це є наслідком хибного уявлення про церкву, яке ототожнює структури церкви і самою природою церкви. От. Власне, це ілюстрація того, чому корисно розуміти церкву, чому розуміння, усвідомлення того, що є церква, важливе для розв'язання наших проблем, таких нагальних, соціально-політичних. От. Останній момент, який я хочу зазначити, перед тим, як ми, можливо, перейдемо до питань і відповідей, тому що, я так розумію, ми мали тут невеличку таку інтродукцію. Це теза, яку я намагаюся провести в цій книжці, що у різні часи, у різні періоди церква ототожнювалася з різними речами. Наприклад, був час, коли церква ототожнювалася з імперією, з Римською імперією. Особливо це після Константина трапилося. І насправді цей період
самоотутоження церкви з імперією, він тривав найдовше в церковній історії. Він наклав найбільший відбиток на церковні свідомості. Настільки сильне, що, власне, до речі, він є перепоною для процесів емансипації в українському православ'ї, тому що фактично дискурс автокефальний, як він зараз є в Україні, це є дискурс імперський, і це є наслідком цієї візантійської так мовити симфонії. І навіть дивіться, позиція різних помісних церков також вона спричинена, зумовлена тим, наскільки ці церкви в цьому імперському дискурсі залишаються. Візьмі сербську церкву. Патріарх сербський нещодавно зробив заяву дуже різку проти української автокефалії. І причиною цього є те, що сербська церква знаходиться дуже глибоко в імперському дискурсі. Вона не змогла від цього дискурсу звільнитися. Потім був період, особливо в добу середньовіччя, він трошки пізніше прийшов, після Константинової епохи, коли церква почала тотожнюватися з її ієрархією. Умовно говорячи, вважалося так, що церква – це єпископи або священники, а всі інші – це, так мовити, церква другого сорту, як предстоятель Української православної церкви нещодавно сказав про християн за умовою автокефалії, православних християн за умовою автокефалії в Україні, християни другого сорту. Так от, віряни, прості віряни, миряни, вони вважалися християнами другого сорту в середньовічну добу. І, на мою думку, я проводжу це в книжці, це стало причиною секуляризації врешті-решт, тому що вірянам так довго казали, що вони другого сорту, що вони врешті-решт це повірили і вирішили відійти. От, так що в церкві залишалися тільки там священники, там єпископи тощо. От, і таким чином це призвело до ситуації, коли єпископи ототожнюються до церкви, церквою, а церкву з собою, і відповідно, якщо вони так вирішують, приймають те чи інше рішення, вважається, що це рішення є голос церкви. Що насправді не так. Але це призводить, власне, до цих конфліктів, до конфузії, які ми зараз маємо, коли єпископи за ту чи інший, ту чи іншу тезу підтримують. І ще останній момент, останній. Це те, що в якийсь період часу церква тотожнилася своїми структурами. Церква тотожнилася з територією, з категорією території. Римська філософія території вплинула суттєво на саморозуміння церкви, звідсіля наша концепція канонічної території, це є фактично нічого інше, як запозичення певних елементів римської філософії території в християнське середовище. І структури церковні ототожнилися, власне, з самою церквою. І що ми маємо в Україні? Ми маємо в Україні фактично боротьбу за збереження статусу в церковних структурах, коли Українська православна церква зараз усіма зусиллями бореться за те, щоб зберегти там кількість єпархій, структуру єпархії, всі ці структурні речі, які насправді не є церквою. Тому що те, що складає суть церкви, насправді ядро церкви, воно виходить. Це віряни, це люди. Люди йдуть. Про це ніхто не дбає. Дбають лише про те, щоб зберегти оці єпархіальні, так мовити, структури. І вся боротьба зараз точиться довкола збереження статусу КВО, не дати іншим структуруватися, от, залишити наші структури, і вважається, що це є збереження церкви, боротьба за церкву. Це така популярна точка зору. При тому, що не помічають, що насправді те, що є сутністю церкви, люди, вони залишаються, вони реально йдуть. От. І це ще одна ілюстрація того, як хибне уявлення про церкву насправді впливає на ті процеси, які відбуваються в соціополітичному просторі. Як я обіцяв, це був кінець. Я думаю, кінець попросити, от якраз в своїй книзі, в першій якраз главі, ви описуєте перший етап існування церкви до імперської. Так. І дуже важливо було б, напевно, сьогодні озвучити, що відбулося, які відбулися зміни, да, в самому усвідомлення першими християнами, про те, що ми сьогодні говорили, ієрархічна, харизматична церква, яка була, що все ж таки відбулося і які воно далі вибудовало, так мовити, шляхи розвитку церкви. Так. Можливо, якийсь такий короткий екскурс в початок історії. Це дуже правильне запитання, тому що, мабуть, воно є самим головним для нашого часу.
Тому що процеси, які ми зараз спостерігаємо, це процеси емансипації, звільнення від імперського спадку. Ми настільки довго жили в цьому, цій парадигмі імперській, що дуже важко позбавитися від неї. І ці імперські парадигми, вони можуть набувати дуже різних форм, несподіваних форм, вже в неімперському контексті. Залишає щось при цьому імперське. Ну, наприклад, симфонія – це імперська структура, це імперська парадигма. І дивіться, в добу, коли вже симфонії з державою фактично неможливо мати, як в Україні зараз. Тобто були спроби зав'язати, наприклад, ОПЦ, зав'язати симфонії там, з Кучмою чи з Януковичем. А відповідно КП зав'язувало симфонії там, з Ющенком та Кравчуком. От. Ми прийшли до того, що це зараз неможливо. Особливо після Майдану це дуже складно зробити, складніше, ніж було до Майдану. Але якісь дивні форми симфонії все одно продовжуються. Наприклад, я вважаю, що зараз те, що відбувається в ОПЦ, це намагання зробити, утворити нову симфонію з олігархатом. От, це певні симфонічні стосунки. Тепер вже тільки не з державою, держава не хоче цього, а з якимись олігархами, які цього хочуть. Ми знаємо імена цих олігархів. От, тобто ця імперська форма, вона намагається вижити в будь-який спосіб і мімікрувати під якісь форми неімперські. От, і тому це є найбільш актуальне питання сьогодні для церкви. Мабуть, не можу робити дуже такий довгий екскурс це питання, але можу так сказати, що саме початку до Константина, навіть до 3 століття, тому що процес злиття з імперії розпочався в 3 ще столітті. Як це не парадоксально, в той час, коли ще були гоніння. Але процес зближення злиття церкви і держави вже відбувався. Зокрема, саме в 3 столітті церква почала визначати філософію території як основу побудови своїх структур. А до цього часу церква була контркультурною. Вона була проти когерентності з політичними процесами всередині Римської імперії. А вона була нонконформістською структурою. Вона робила виклик державі. Саме головний виклик, який зробило християнство, це те, що релігія це приватна справа совісті кожної людини. Це не те, що залежить від імператора. Ми зараз собі не можемо уявити, як працювала релігія в Римській імперії. В Римській імперії релігія це було як, знаєте, як сплачувати податки чи дотримуватися законів. Держава видавала закони, які визначали, як людина має спілкуватися з Богом, з богами. І якщо людина відходила від цього, то її там відрубали голову, чи гіршу випадку. От, а християнство зробило виклик цьому правилу. І так мовити, ідея тому свободи совісті, вона глибоко християнська, вона антиримська, з самого початку антиперська. От. Потім почався процес злиття з імперією, і єдиною контркультурною силою в християнстві залишалося монашество. Тобто монашество залишалося, зберігало оцю тенденцію до контркультурності, нонконформізму, не прийняття злиття церкви з державою. І саме тому, до речі, монашество виступило проти аріанства. Аріанство стало першим таким плодом злиття між церквою і державою. Я, на мою думку, це перша політична релігія, яка з'явилася саме аріанство. От. І не дивно, тому Антоній Великий, який заснував аріанство, він заснував монашество, вибачте, він виступив проти аріанства, тому що аріанство для них це був компроміс з політичним середовищем. От. А потім інститути запобігання трансформації церкви в імперську структуру, як монашство, саме початку це був самий такий дієвий інструмент запобігання цієї трансформації, він перетворився на інститут збереження імперськості церкви. Тому якщо ви поїдете зараз на Афон, десь вас будуть пригощати там ракією і лукумом, я пам'ятаю, в мене досвід був Велику П'ятницю, я пішов в якийсь монастир, Симону Петра, здається, зранку перше, що мені дали, це ракію і лукум. От. І вам в Архангелівках будуть давати цей чудовий напій і лукум, і ви побачите фотографії всіх царів на світі. От. Поїдете в сербський монастир, там будуть всі сербські царі, плюс так Мати Мілошевич і компанія.
І монашество фактично перетворилося на інститут збереження імперськості. Ну, подивіться, в нашій монастирі теж саме. Там царя батюшку, там шанують. Це все форми збереження імперськості церкви, що протирічить насправді самому початковому імпульсу, імпульсу монашства. Це просто є приклад того, як перший апостольський імпульс, нонконформістський, контркультурний, який був закладений в християнстві, він до цього часу продовжує сперечатися, вести полеміку з імперським дискурсом. Я не хочу сказати, що сам по собі імперський дискурс є поганий. Тобто він в якийсь момент був корисний для церкви, але в якийсь момент також він став некорисним і навіть шкідливим. І ця діалектика, скажімо, імперського, не імперського, вона продовжується. Вона продовжується в Україні. Тому що, власне, питання автокефалії – це є продовження цього протистояння між імперським і неімперським дискурсом. Українська автокефалія – це нова форма, нова ідея автокефалії, яка виникла в 19 столітті, як інструмент боротьби церкви з імперськими структурами. Балканські держави, молоді національні балканські держави, які виникали в 19 столітті на Балканах, вони застосували автокефалію як інструмент для того, щоб позбавитися, звільнитися від імперії. От, і так були створені національні держави і автокефальні церкви. Це модерновий конструкт, в цьому сенсі якраз ця балканський тип автокефалії, який спрацював у багатьох балканських державах. Всі сучасні автокефалії – сербська, болгарська, румунська – вони є модерновими конструктами, які виникли як спосіб втекти від імперії і подолати її. Натомість середньовічний конструкт автокефалії передбачав навпаки побудову імперії. Це був інструмент, який дозволяв, наприклад, сербському середньовічному сербській середньовічній державі набути своєї держави, автокефалії створити фактично клон Римської імперії, Східної Римської імперії, Візантії так званої, болгарам теж саме, Московському царству теж саме. Вони діяли в одній парадигмі середньовічній, яка використовувала автокефалію як інструмент побудови імперії. Тобто, з одного боку, ми бачимо середньовічний конструкт автокефалії, який допомагає будувати імперію, з іншого боку, модерновий конструкт автокефалії, який цю імперію руйнує. І от в Україні дві парадигми фактично зійшлися разом. З одного боку, ті, хто борються за автокефалію, вони йдуть шляхом модернової автокефалії, як інструменту боротьби з імперією. З іншого боку, ті, хто пручаються цією автокефалією, вони фактично підтримують ідею середньовічної автокефалії, як інструмент побудови або збереження імперії. В даному випадку це неорадянська імперія. От. І навіть в Україні, і, мабуть, особливо в Україні, ми бачимо, як імперські і неімперські, і антиімперські церкви, вони стикаються одне з одним, призводять до конфліктів, і ці конфлікти ще будуть продовжуватися. Ще таке питання. От на початку, знову ж таки, своєї книги ви приводите два терміни, з яким починала асоціювати себе церква. Це еклезія і кагал. І є така розмова про метафору і так, про буквальне сприйняття. Так. І дуже цікаве те, як усвідомлювали себе люди, от еклезія, що це за слово, як воно виникло, як воно було сприйнято самою церквою, тобто як воно засвоїлось нею, і який, напевно, зміст під собою воно носило. Так, це дуже дивне слово. Це насправді це слово, яке найменш підходило для того, щоб церква себе називала церквою. Еклезія, або латиною еклезія, латиною це слово перевів Тертуліан, який почав використовувати в західному контексті, воно стало самоназвою церкви, тобто ми говоримо зараз про церкву як церкву, ми використовуємо слово, тобто церква, славянське слово церква, воно походить так чи інакше від цих слів. Але це не назва, це метафора, яка описує цей феномен, який ми називаємо церквою. І для описання феномену церкви це найменш вірогідна метафора. Вона найменш підходить для цього. Тому що це слово абсолютно неблагочестиве. Це слово еклесія, воно є
ну, якщо, скажімо, якщо ці речі пояснювати сучасним нашим фундаменталістам, в них волосся дибом стане, що називається, від того, як, наскільки це жахливе. З грецької язицької культури. Більш того, воно є абсолютно політичне. Це політична, це була політична конструкція, яку ми можемо сучасними словами описати як грецький парламент. А коли в Еклезію приходили представники міста, насамперед Афін, але також інших міст полісів давньої Греції, і обговорювали там різні питання, кому там, кого отрутою напоїти, кого вигнати за межі місця, міста, кому війну об'явити або припинити війну. Це була тема, яка обговорювалася еклезією. Навіть були спеціальні місця, називалися Клісістиліум. Це місця, де вони збиралися, де еклезія збиралася, парламент збирався. Це міг бути театр, наприклад. І сама перша еклезія, це був давньогрецький театр, місце, де збиралися ці еклезії. От. І вони зовсім точно не духовні питання вирішували. Вони вирішували дуже прагматичні політичні питання. Це суто політичний термін, який описував суто політичний феномен давньогрецького парламенту, самоврядування міста. І от християни, ранішні християни взяли цей термін для того, щоб описати свою громаду, те, чим вони є. Тобто це в голову, так би, на голову не налазило. Як це могло так бути? І тут можуть бути різні пояснення. Одне з пояснень – це те, що слово «еклесія» використовувалося в перекладі єврейського тексту «Кагал» на грецькою мовою в Септуагінті, в грецькому перекладі Біблії Старозавіту, де народ Божий, як слово «Кагал Ягве», як він описував ізраїльський народ, був перекладений грецькою як «еклесія Тіфилу», тобто «церква Божа». Інше пояснення, таке більш філософське, це те, що справді у явищі церкви, давньогрецької еклесії, зберігалися певні моменти, які стали важливими для християн. Наприклад, момент того, що називали давні греки Ісагорія. Це право кожного говорити на еклесії. Давньогрецьке суспільство було дуже сильно розчароване, там були різні страти. Але коли представники цих страт приходили на еклесію, кожен мав рівне право говорити. А всі представники еклесії мали рівні права в принципі. Це був принцип ісономії, тобто того, що вони рівні перед законом і мають однакове право висловлюватися і законодавчо діяти в рамках еклесії. Тобто ідея рівності того, що в Біблії, що в Новому Завіті сказано, що немає у Христі ані еліна, ані юдея, це принцип, закладений в самій цій давньогрецькій еклесії. Я думаю, що це стало теж причиною, чому саме ця метафора була використана ранньохристиянською громадою. Тому насправді в самому терміні еклесія закладений момент такий, скажімо, співзвучності з соціально-політичними процесами. Давня церква, хоча вона відкидала римську державу, як нонконформістська структура, про що ми саме початку сказали, тим не менш вона не відгорожувалася від римського суспільства, тому що римське суспільство, в широкому сенсі, римське це значить від Британії до Сирії, а в широкому сенсі римське суспільство це було поле для діяльності церкви. І церква знаходила саму себе в діалозі з цим публічним простором, римським публічним простором, відкидаючи римську державу як інститут такий опресивний, інститут насильства, церква тим не менш вступала в діалог з цим суспільством. І самоусвідомлення церкви, це одна з моїх книжки, що церква усвідомлювала себе як церкву, саме не в так Матисі Хаському спогляданні десь в пустелі, а саме в діалозі з публічним простором. І зараз те, що є важливим для України, це те, що теж церква не відгорожувалася від соціально-політичного простору процесів, як ми зараз теж бачимо. У нас зараз сучасна свідомість УПЦ формується на фоні, а не на Майдані, не в українському публічному просторі. Це якраз помилка, тому що з самого початку, навіть в самому слові «еклесія», закладена можливість і необхідність діалогу соціально-політичним простором.
Ну і ще одне останнє таке від мене питання. Знову ж таки, повертаючись до цього слова, одне із них значення означає поклик до чогось, так? І тобто передбачалось, очевидно, поклик, от про те, що ми казали, що церква, це були люди, перш за все, це було ну, духовенство, яке так чи інакше не було сформовано до кінця ще якихось повноцінних ланок, да? Там так. Були певні якісь навіть особливі види служіння в церкві. Так. От, і от про це якраз би хотілося би запитати, щоб, можливо, трошки розповісти, да, всім присутнім, як все ж таки в ці часи, тому що ми живемо в епоху вже, так би мовити, викристалізованих там ієрархічних структур, сформованих канонічної бази певної, так, маючи якийсь власний історичний досвід за тим, а все ж таки, як на початку свого існування, якими принципами користувалися так. люди? Так, головний принцип, який був закладений теж в слові «еклесія», це ще один, одна така конотація, яка є, звучить в цьому, в цій метафорі. А це саме поклик. «Екалео» – це значить викликати. Кликати з чогось до чогось. І кликати не значить вести, не значить тягнути за вуха або за чуба до чогось. Це значить кликати з сподіванням на те, що людина відгукнеться, прийме цей поклик і піде, сама піде. Тобто в слові «еклесія» закладений принцип, того, що називається консенту, згоди. І в церкві, до церкви людина покликана, але вона повинна згодитися прийти до церкви. І всередині церкви, вона прийшла до церкви, вона має поклик іти весь час, приймаючи власні рішення. І в цьому сенсі духовне життя – це не є зґвалтування. Духовне життя – це є відгук, вільний відгук на поклик з боку Бога, насамперед, всередині церкви. І оця ідея, яка закладена в слові «еклесія». І це є важливим, мені здається, момент також для сучасної України. Чому? Тому що ідея свободного вибору людини, навіть якщо цей вибір помилковий, і в цьому ідея свободи. Тобто свобода передбачає можливість помилки. Якщо можливість помилки виключається, це значить не свобода. От. Тобто свобода завжди супроводжується ризиком. І коли є свободний вибір людини, тільки коли людина діє за свободним вибором, її добрі вчинки мають цінність моральну, тому що свобода, коли немає свободи, то добрі вчинки не мають моральної цінності, вони є просто механічними рухами. За цієї умови поваги до вибору людини, до того, що вона вибирає, ми можемо прийти до миру в Україні. Я просто останніми днями на час чую там різні аргументи за і проти, знову таки, повертаючись до наших баранів, до автокефалії. Що так, автокефалія – це добре, автокефалія – це погано. Автокефалія призведе до нових конфліктів, вона точно призведе до конфліктів. Чи автокефалія дозволить уникнути нових конфліктів, вона теж точно дозволить уникнути нових старих або нових або старих конфліктів. Але автокефалія або відсутність автокефалії, вони не одмінно будуть призводити і призводять вже зараз, вже давно до конфліктів, до тих пір, поки люди не почнуть поважати свободу іншої людини, свободу вибору. Можливість якраз того, що, про що ми обговорюємо, можливість, наприклад, створення альтернативи до Московського патріархату у вигляді незалежної української церкви, повинно обов'язково передбачати повагу до вибору людини залишитися в Московському патріархаті або перейти в іншу церкву. Коли буде така повага, тоді не буде конфліктів. Коли не буде поваги до свободи вибору, то конфлікти просто їх не можна буде уникнути. Причому з обох сторін. Ти там залишаєшся в Московському патріархаті, а ти такий сякий. Ти маєш, ти там запроданець і все інше, ти москаль. Або ти йдеш в автокефалію, ти там за розкол, ти такий сякий. От. Коли люди почнуть поважати вибір іншої людини залишитися там чи там, це є запорука, єдина запорука того, що конфліктів можна буде уникати, принаймні в тих формах, в яких воно є. І
Тому мені здається, що нова культура, скажімо, такого відношення до вибору іншої людини, вона є важливою, більш того, вона є християнською, про що ми сказали. Це частина тієї нонконформістської культури, яка була характерна для раннього християнства. Думаю, з залу, можливо, є якісь запитання, хто хоче задати, да? Будь ласка. Іван Мольче, оцю Назарію. Ми вдячні, звичайно, за таку важливу тему, але їм, очевидно, треба проводити в широкому форматі, тому що це питання зараз таке нагальне, і воно обговорюється в суспільстві. Можливо, це якраз буде старший такий експромт, коли прокатається тема, а потім все-таки повторити тут більше нас. Питання самостійної церкви – це питання, колись воно буде зреалізовано, але питання надзвичайно проблематичне і непросте. Якщо вміщається держава, я це відхиляю, звичайно. Можливо, зараз є спроба держави просто прискорити процес. Але цей процес можна порівняти з тим, що прискорити народження дитини, наприклад, чи з'їсти зелене яблуко. Дуже охота яблуко з'їсти, але не доспіло. Ви знаєте, до чого це призводить. На історії нашої держави була одна спроба вже зроблена. Створити одну помісну церкву. Після революції була спроба, коли я в 92-му році з товаришами видали книжку, яка називалася «Мученики за віру». Благословення митрополита Макарія. Ми проаналізували тисячі справ на священників, які були репресовані на території Поділля. Всі вони, як правило, були автокефалісти. Так от держава зібрала їх всіх, частину постріляла, частину потопила, частину заслала і сказала, ось вам церква, дайте ходити в цю церкву. Не знаємо, чим це закінчиться. Зараз я відхиляю. Такий сценарій абсолютно. Я бачу три чинники, за яких можлива українська єдина помісна церква. Перший чинник обов'язковий. Цього хочуть, повинні хотіти більшість прихожан. Цього, я бачу, немає. Тому що більшість прихожан наших церков, вони далекі від розуміння релігійних канонів, хоча на кожній службі їм це намагаються розповісти, але вони далекі від релігійних канонів, їм подобається батюшка, їм подобається молитися разом з ним, і нашого батюшку не зачіпайте, тому що візьмем вила і без ніяких думок ми його захистимо. І знаєте, це найбільш адекватне уявлення про церкву. Так воно й буде. Ви знаєте, що один раз в глибині там століть у нас був релігійний, міжрелігійний такий конфлікт. Тоді якраз був патріарх Варфоломій. І відтоді ми називаємо ці всі події страшні Варфоломіївською ночі. Зараз співпало, що теж Варфоломій. Ні, Варфоломійська ніч через ніч святого Варфоломія, на свято святого Варфоломія. Патріарх Варфоломій там не до чого був. Тобто, дивіться, в суспільстві немає більшості розуміння прихожан, до цієї проблематики, і вони до неї не готові. Я вам розкажу на своєму прикладі, як я прийшов до церкви. Я до церкви прийшов 10 років тому. У мене дружина ревностна католичка, її з дитинства мама водила до костелу. І коли в мене за певних обставин важливих назріло бажання прийти до церкви, вона взяла мене за руку і каже, сходимо до костелу, постоїш там, подивись. Я з нею пішов один раз до костелу, але мені на душу якось не лягло, розумієте? Я прийшов до думки, Валентина, ти свій ходи до костелу, а я хрещений в церкві, я розберуся. І от з вікна мого будинку я не задумувався, який патріархат, яка церква. Для мене це зараз не важливо, я поясню чому. Якщо ми віруємо в єдиного Бога Ісуса Христа, то в принципі всі ці питання по каноніці вони мають значення та пояснюються. Але з вікна мого будинку, отаку, там метрів 50, стоїть церква. Купол на ній хрест. Щодня під моїм, щосуботи там, чи щонеділі під моїми вікнами ходили два священники, якими я просто візуально дивився. Вони просто візуально подобалися. Розумієте? Ну, прості люди. Митрополіт тягне за собою там Кравчучку, як прості наші вінничани. Вони мені просто сподобалися. Із симпатії до цих людей, в принципі. Я перейшов через дорогу і почав ходити в церкву. Я прихожанин на такі партії. Але мені це не заважає. І не заважало товаришувати з митрополитом Макарієм, світлої пам'яті. Я і зараз дружу з митрополитом Агафангелом Одеським і Ізмаїльським. І ніяких у нас немає, так само як в родині, у нас немає ніяких міжрелігійних конфліктів. Дружина в костіл, я в Українську патріархальну церкву.
діти між церквою і костілом, тобто вони повинні самі вирішити, куди їм ходити. Вдома в мене є своя маленька церква зі всіма атрибутами, зі всім набором ікон, я молюся рано і ввечері, тобто я спілкуюсь з Богом. Так чи інакше, для цього, це перший чинник, я пояснюю, тобто людина повинна дозріти до цього розуміння, не одна людина, а більшість віруючих. Наступний чинник, що повинні хотіти більшість архієреїв, чого теж не спостерігається, ясна річ. Між ними навіть зараз така якась суматоха спостерігається, тому що кожен думає, мабуть, більше про єпархію, ніж про саму проблему. І третій чинник, що хотіти повинна держава. Держава зараз нібито, аж тепер, на 27-му році, цього хоче. Тому що раніше це ж теж, я не спостерігав такої, не було ніяких посилів, розумієте? Тобто, повинен прийти час, питання повинно дозріти. Це питання надзвичайно болісне і його не можна ламати через коліно, абсолютно. Тому що це може призвести до міжнаціональних навіть конфліктів, а не релігійних, розумієте? Тобто, з вашого боку, ми вітаємо таку просвітницьку роботу місіонерську, і я б хотів, щоб ви її продовжили, особливо у Вінниці. Тому що тут є над чим про що говорити, над чим думати. Дякую. Ви знаєте, дякую. Мені здається, те, що ви ситуацію в вашій родині описали, мені здається, це є модель для всієї України насправді. Ви ж не сваритесь з вашою жінкою. Абсолютно. Я спілкуюсь з митрополитом Агафаневим. Я його поважаю як людину, як великого святителя. Він знає, що я прихожанин автокефальної церкви і прочитав мою біографію, знає, що нагороджений над церковними орденами, там бо Кримська автокефальна. Ну що? Він є велика людина, він великий розбудовник церкви і робить конкретні речі. Розумієте, він прикрашає землю храма. Чому ж він такий проросійський? Скажіть, будь ласка. Ви розумієте? Чому він такий проросійський? Я вам розкажу, чому справа. Він, я вам скажу, навіть не проросійський. Я вам пояснюю ситуацію. От ви бачите, я слухаю. Я вам пояснюю ситуацію. Митрополит Агафаніл, ви знаєте, він єдиний був депутатом Верховної Ради, ієрархію більше не було, так? Будучи архієреєм Російської Православної Церкви на той час, так? Будучи росіянином від народження, він першим підписав Декларацію про Незалежність України. Хоча його зрозуміли, якби він не підписав це, але він це зробив. Він перший, коли українці депутати від комуністичної партії носили червоні значки, оці депутати Верховної Ради, він на свою рясу почепив наш синьо-жовтий значок. Таким чином, людина будує храми на нашій землі. Я просто роздумую так, так? Він її з собою не забере. Наступний час буде помісна церква. І в ці храми будуть ходити наші люди. Ми будемо ходити, розумієте? Я вас хочу доповнити, що. А це сталося ще при Алексії ж. І ви знаєте чому? Тоді ж Російська Православна Церква, Московський Патріархат, як би прийняв рішення, і всі про це знають, про те, що Україні дати самостійність. На чомусь на Харківських, уже коли собор в Харкові, вони зрозуміли, що вони зробили помилку. І все ж таки, як би там не було, якби Володимир тримав це все, як Володимира хотіло, практично фізично його хотіли, а він, дай йому Бог, ну я не знаю, Господь там з ним спілкується вже на 100%. І це його заслуга, що ще він баланс цей тримав ще. Завдяки тому, що якби йому ще років 10 життя, повірте, Українська Православна Церква вже була давно, і повірте, наверняка, ми Томос вже отримали вже до ним давно. Справа Томосу не вирішить, друже, нічого, абсолютно нічого, навіть якщо його вручить, справа Томосу не вирішить. Ситуація набагато глибша, я хотів би, я міг би вам пояснити на прикладі свого села рідного. У селі церква, та що зараз називають, вона вже по документах не Московського патріархату, але саме та церква. І я сам став свідком одного випадку, коли відспівали мою тітку, привезену з Молдови. Це надзвичайно складна проблема, розумієте? Розумієте, в чому справа? Тепер ще одне. Тут є ще ситуація з митрополитом Філаретом. Розумієте? Ця ситуація почалася після Харківського, Харківського збору. Ні, ця ситуація... А я вам скажу коли. Я досліджував це питання. Ця ситуація почалася після того, коли він був одним з перших претендентів на патріарха всієї Русі, і коли Олексій помер. Це вже річне питання. Так от після цього і почалося. Розумієте, чому? Правильно, тоді ж Олексій вже дав можливість України бути самостійним. Я одну ремарку скажу. Отець Кирил приїхав з Лос-Анджелесу. Давайте ми спробуємо використати можливість з ним поспілкуватися.
спілкуватися. Прекрасно. Я, наприклад, Давидові псалми одне з Назарії презентував, я вперше зрозумів по цьому переспілку. Чудово, дуже дякую, дуже дякую. І друге, це дякую. Мені здається, що теж навіть ця дискусія, яка зараз у нас є, ну ці аргументи... Вона здорова, ні, вона повинна мати. Але просто, щоб час... По цьому питанні, в мене, будь ласка, питання. Це просто діалог такий, дивіться. Як би там не був на сьогоднішній день кожен українець, неважливо, кожен московський, чи київський, чи автокефальна церква, чи греко-католика, неважливо. Він є, скажімо так, нам Господь дав можливість зрозуміти, що ми є українці. І це, оця війна, повірте, це нам всім користь. Я так собі думаю, це моя думка, звичайно. І я хочу спитати вас одне, от вашу думку почути. Все ж таки, як би там не було питання Томосу, ну, скажімо так, воно на часі, я так думаю, що воно вирішиться. А тепер дивіться, а тепер хочу сказати одне. Автоматично московський патріархат, він нікуди не подінеться. Він як залишиться, все залишиться, в принципі, те ж саме, як ви сказали. Але ж, мені кажеться, що все-таки екзархат має спрацювати. І ця табличка вже, Українська Православна Церква, вона повинна щезнути, а повинна бути написано екзархат Російської Православної Церкви. І тоді кожен українець собі подумає, а куди ж я йду в такому випадку? І це саме більше, почекайте. Саме більше про те, що українці тоді зрозуміють, що Бог і там є, якщо вірити дійсно по-настоящому, і Бог є і в Київському патріархаті. І я знаю, наскільки вже думку багатьох віруючих, що вони тільки чекають цього Томосу для того, щоб дійсно по-настоящому вже ходити, ну, в Київський патріархат. Даже ті віруючі, які зараз ходять в московський патріархат. Так, таке багато, так. І не спричинити, скажімо так, ота політизована частина, яку зараз практично РПЦ, вона дуже давить конкретно, і це ми всі знаємо. Не спричинити все, скажімо так, якихось, ну я знаю, фізичних дій, я не говорю політично, вони вже проходять само собою, а фізичних дій, скажімо так, на території України і на українців самих. Так. Ну, я повністю з вами згоден, у людини повинен бути вибір. Якщо людина хоче вона йти залишатися в московському патріархаті, слава Богу, це право повинна захищати держава, це право повинно захищене бути законодавством, і це право повинно бути захищене кожним громадянином. Якщо людина хоче піти, будь ласка, слава Богу. Але у людей має бути також альтернатива, якщо вони хочуть ходити в іншу церкву, і та буде частина єдиної Вселенської Православної Церкви. Це тіло Христове, ніхто не розділяє тіло Христове. Автокефалія, тому що автокефалія не здатна це розділити. Автокефалія – це форма організації єдиного організму церковного. І в цьому сенсі я повністю з вами згоден. Знаєте, я бачу, спостерігаю таку річ проти цього аргументу, що ви легалізуєте розкол. Що ви розкольників, замість того, щоб вони там прийшли на коліна, покаялися, ви значить, хочете там їх прийняти і все інше. От ця вся риторика проти за збереження статусу КВО, за збереження монополії Української Православної Церкви на канонічність, вона мені нагадує діалог між старшим сином і отцем у притчі про блудного сина. Це точно копія, так мовити, слів старшого сина, який говорить, я тобі там служив, а ти мені нічого, а йому ну, барана забив. От. І ми в цій ситуації повинні виходити з позиції отця, а не старшого сина. Ми, як я маю на увазі, представники Української Православної Церкви. Тому що я взагалі представник Руської Православної Церкви, я священник Руської Православної Церкви. От. І все одно я вважаю, що нам треба, для нас, оця притча про блудного сина, вона є найбільш актуальною зараз для розв'язання цього українського питання. Дуже. Я хочу до вас доповнити. Ви так просто сказали, в плані тому, що якщо буде в нас єдина православна церква помісна, і ви так сказали, що людина, коли буде екзархат, буде висіти табличка, ви, я так зрозумів, під контексті, ви хотіли виразити те, що людина не те, що почне думати, а в людини почнеться бути якийсь бар'єр. Що це, якщо це московська, значить я не піду. Тобто це вже преграда, це вже бар'єр взагалі для віри. Насамперед. Тому що людина не повинна бути, вона не повинна дивитися на табличку, вона повинна йти на молитву у храм. Тому що якщо ми будемо вибирати таблички, то
ми загубимося в своєму житті насамперед. Так, я думаю, реально, в реальному житті буде так. Будуть люди дивитися перш за все на священника. Якщо громада підходить, парафія підходить, гарна парафія, нормальний священник, люди будуть ходити тут. Я вибачаюсь, Друзович, я ще раз повторюю, що ми віримо в єдиного Бога Ісуса Христа. Розумієте, в чому справа? І табличка тут абсолютно ні до чого. Війна з Росією скільки вже йде років? Але я не бачу, щоб моя церква, українська автокефалька, вся в рушниках поповнилась. Розумієте? От чому справа. Ну чому тут табличка? У нас написано «Українська автокефальна православна церква». І ми чекаємо, коли ці люди прийдуть. Але вони щось не йдуть. Знаєте, куди вони йдуть? Мені зараз розповідали. Я при всій повазі до всіх конфесій в Україні. От є реальність. Мені зараз один діяча греко-католицької церкви розповідав, що більшість парафіян Кафедрального собору в Києві греко-католицького – це бувші парафіяни Московського патріарха. А знаєте чому? Це мій приклад. Я був прихожаном храму Христово-Двіженського і перейшов, ну, в більшості випадків відвідав. Коли то, що ти хочеш чути духовне, тобі підміняють політичне, в тебе внутрішній супротив виникає. І ти шукаєш оту духовну. Тому це одна родина, так? Отець Миколай і отець Агафанер, ну, в даному випадку, рідні брати, але різна місія за плечима, різна подача духовна. І тому, ну, я хотів вас запитати, наскільки ви ще далі будете готові, дійсно, на загал, оті слова короткі, що ви казали, що це поклик, наскільки ви є можливість розширити вашу таку місіонерську діяльність? Ну, все, що ми не можемо, те ми робимо, звичайно, все, що в наших людських силах. І насправді це ж нову ситуацію в Україні, церковну кефаліку, місяць, як називаєте, як хочете, роблять не Порошенко, не Парубій, не Рада, ні ці всі, так мати, говорячі голови, які в телевізорі сидять, які про це говорять. Цього прагнуть люди, є запит в суспільстві, реально запит. Ми не знаємо кількість цих людей, це значна кількість людей. Навіть якщо їх меншість, навіть якщо їх невелика меншість, все одно їх голос має бути почути, тому що в нашому сучасному суспільстві голос меншості повинен важити не менше, ніж голос більшості. Ці люди теж мають свою позицію. І цю позицію треба чути. Навіть якщо їх меншість, я думаю, що їх насправді більшість, навіть всередині УПС, якщо так подивитися, то саме вони творять нову історію, вони творять нові формати церковного життя. Я ще раз хочу підкреслити, це не створення йдеться не про створення нової церкви. Це та сама церква Христова. Йдеться про створення нового формату адміністрування церкви. І якщо вони хочуть цього, це відбувається. Той самий, я не знаю, там, я не є там великим фаном Порошенка, але фактично те, що він робить, він є просто медіатором цього процесу. Причому він вже дуже давно спізнився, його давно вже штовхають до цього, він включався весь час. От. Те саме з патріархом Варфоломієм, весь час з ним говорили, весь час його підштовхували, врешті-решті на це рішився. В цьому сенсі ніхто не є з цих от чинників, які всі говорять, і я не є там ініціатором або рухачем цього процесу. Люди це роблять. Просто що інші допомагають робити, вони допомагають це якось так бути, знаєте, як кажуть, переробити ноги до цих всіх заходів і або сформулювати їх. От, а все інше роблять люди. Тому я вважаю, що цей процес має шанси через те, що це не політичний процес. Це процес духовний, це процес церковний, це процес, який виходить з сердець, з побажань людей, простих людей, тих людей, які ходять до парафій, ходять до церкви, або навіть не ходять до церкви. Але цікавляться цим питанням, і це вже добре, тому що, можливо, це для них також шлях до того, щоб прийти ближче до церкви. Мені здається, на сьогоднішній день найбільш найвагомішим питанням стоїть саме просвітництво. Просто банально в якості церкви стоїть питання. Перше, це основне. І, як кажуть, церква має бути христоцентрична в першу чергу. От, це раз. А друге, ми повинні сьогодні розуміти, що нас, на жаль, в середовищі церковному треба
більше активізувати місію саме просвітництва серед людей, щоб люди цікавились, наприклад, історією своєї церкви, наприклад, щоб вони цікавились історією інших конфесій, інших релігій. І якраз ця книга, от дійсно, я от чесно скажу, я абсолютно від корки до корки перечитав її. І, я, до речі, теж її спорти запитати. І я скажу, в цьому і є питання, тому що от знання воно породжує якусь інтелігентність, дипломатичність, коли ми можемо спілкуватися спокійно, без лишніх емоцій, без конфліктів. І я скажу один такий момент, от спілкуючись з одною католицькою монахинею, вона сказала, от, каже, ми маємо кожен свою традицію, ми маємо кожен свою церкву, але ми не маємо втрачати просто людського ставлення один до одного, між одним. От це, напевно, якраз є. Скажу, просвітництва, хіба багато людей, чи більшість людей хоче просвіщатися, да, хіба вони там так рвуться. Ну, це теж проблема, так. Єдині школи, ось, скажімо, так, да, різні священники, хтось може, хтось не може. Да. Ну, візьмемо хоча б наш собор, чи там, Христово-Зиженський, да, там, собор, там, дочерговий батюшка, якщо там, 10, 20, 30 людей. Це хоч, теж проблема. Да, якби хотіли просвіщатися, да, там, ми полку би йшли, так, щоб щось там, скажімо, не те, там, просили би розповісти, ну, як так, там, про це розповісти, будь ласка, хочемо знати про це, а про це ви чого ви нам розповідаєте, якщо навіть хтось захоче політичні якісь. Тобто народ не хоче просвіщатися. Це ж проблема, так. Да. Це дуже... І ще велика проблема, що чи це повне, чи політичні, чи яке там, питання, да, якщо я так якось подумав собі, да, скільки людей ходить в храми, ну, хоч б наші, да, по Вінниці, да, в звичайне неділю, да, не ходить свята, да, так підрахував, ну, близько там, ну, 3 тисячі, чи там, тобто це 1% глядачам, да. Ну, я розумію, що кілька відсотків цих сектантів, як ми їх називаємо, да, ось, да, тобто, ну, більшість людей, коли ми бачимо, да, на великі свята, то, я так розумію, що вони сприймають якось магічно, так, і що їм треба, не помолитися, да, а ще святити Пасхи, там, Буду освятити. Да, ритуал, так. Якщо навіть на Пасху, на початку служби, так, і церква, собор там ніби не заповнений, так, ось хтось вже спочатку стоїть на вулиці, там чекає вже освячення, да, щоб коли святити будуть, так. Ось, і дивлюсь, ще пам'ятаю, до того, як були в нас освячені паса там, в суботу, да? Ось собор або повний там, чи не повний, да? Значить, а потім, ну, як ми бачимо, після служби, там, скільки там цих тисяч людей. Ось, тобто, бачу, ми висновок такий, що для багатьох, чи для більшості людей, на жаль, ну, церкву, ну, вони сприймають якось магічно, да? Що ми там. Тому християни, бо посвятили Пасхи, поставили свічку там, або навіть взагалі там це, не ходимо в церкву і все. Да, там, тобто ми християни, да, ми з Богом все вирішили, порішали, якби як кажуть, да, значить, можна там далі жити. Да. Ось, тобто суспільство теж наше, не можна сказати, що християнське, я так кажу православне. Да. В кожній свійській газеті чи майже в кожній там гороскоп, да, ці яких там реклами, там цих гадалок, там цих всього того, да? Як, ну, яке таке християнське суспільство, да? Тобто моя думка, що це важливо для, ну, як по церковному, да, там, значить, да, ну, для кількох там відсотків людей, да, а то все більше політично, да, там протистояння політичному, геополітичному, там Росія, там, значить, там ще там, значить, Європа, там, значить, Ісраїль. Да, тобто, дуже політизовано, і я бачу, яке б рішення не було, да, мабуть, жодна сторона не зберігся, да, ось, і не скаже, там, ну ти туди йдеш, да, навіть якщо там будуть там правильно, да, значить, якщо ти йдеш, ну, добре, йди, да, ну, не та сторона, не так, да, тобто миру такого не буде, якось, а чому це, да, мабуть, тому що питання дуже заполітизоване, да? Тобто не суто це повне, значить, а, да, політичне. І що з цим робити, теж
Деполітизувати. І ще другий момент. От я в контексті цієї розмови, ми вчора говорили якраз за цим Кирилом, він сказав, що на сьогоднішній день, якщо зробити навіть соціологічний зріз по світу, да, то релігія вона сповзає, як ми говорили, на південь. Да? Тобто, або піднімається, є ще різні гуртості. Тобто, справа в тім, що якщо ми подивимось навіть релігійність там, да, Західної Європи, там максимум, здається, Польща найбільш там релігійна, там все решта все нижче відсоток. Атрибути тільки. Да, тобто, але разом з тим ми говорили, що якраз Латинська Америка, да, ще інші країни, Африка, да, які навпаки Африка, зараз починають все розширяти. Фактор духовності там дуже присутній. Милосердя у католиків, воно в крові, навпаки нам. Це, тобто, вся релігійне життя зараз зосереджене на глобальному півдні, що називається, це реальність. Та от зараз перший був запитання, так. Питання щодо перспектив. Я це розумію, майбутнє української церкви залежатиме в значній мірі від того, яким буде відповідь на питання, якою повинна, якою взагалі є природа церкви. Зауважуємо. В нашому випадку це відбувається ще в дискурсі в такому антиімперському. Так, що теж що мова. Чи можливо, от в нашому випадку звернення до, скажімо, європейської протестантської традиції, яка теж починалася в спробі створення таких національних церков і суперечці з імперським дискурсом того ж Риму. Тобто, чи є ймовірність, що Українська православна церква в майбутньому так чи інакше почне, ну не те, що діалог з протестантами, але вдасться до використання саме їхньої традиції? Ну, по-перше, дивіться, вона не почне, вона вже почала давно. Я позавчора, перед тим, як їхати в Вінницю, брав участь у семінарі в Драгоманському університеті в Києві. От, і семінар це був вже якийсь там третій чи четвертий поспіль, присвячений екклезіології, і здебільшого відвіданий саме протестантами, українськими протестантами, причому таких харизматичних формацій, п'ятидесятники, євангеліки, баптисти. От. І з їх боку був дуже великий інтерес до цієї проблематики. Ну, я, наприклад, говорю знову про такі фальні, що це саме ми все на одне з'їжджаємося. От. І здавалося, протестанти автокефалі, як вони одна з одною там, до цієї групи пов'язані. Тому ж в них є інтерес. І це діалог відбувається, зокрема, з площадкою Драгоманського університету. Це прекрасна площадка. Багато цих протестантів – це бувші православні, які пішли туди. І вони, в них інтерес до тієї традиції, яку вони залишили, повертається. От. А я їм якраз пояснюю, що між автокефалією і реформацією насправді є дуже прямий зв'язок, тому що можна інтерпретувати реформацію європейську, зокрема в Англії, в більшій мірі і в меншій мірі в Німеччині, саме як спробу автокефалії деяких церков західноєвропейських від Риму, де вони намагалися повернутися до традиційної форми автокефалії. Найбільше це видно на прикладі англійської реформації доби Тюдорів, коли Генріх VIII, він фактично проголосив автокефалію англіканської церкви, не розриваючи там традицій, не змінюючи традиції римських, католицьких, але просто проголосивши себе сувереном в Англії. І те саме, тим самим інтересом рухалися ті принци німецькі, лектори Римської імперії, які підтримували Лютера. Тобто, ми можемо інтерпретувати навіть реформацію як певний рух до автокефалі саме в Західній Європі. А я сподіваюся, що немає передумати, що в Україні щось таке відбудеться. Але принаймні, що відбувається в Україні? В Україні очевидно, що коли ми говоримо, коли ми вступаємо в діалог з протестантами, ми православні, їх не цікавить так мати кількісні параметри, як ми там між собою дружимо чи сваримося. Їх цікавлять якісні параметри, як церква живе якісно. І це одна з проблем питання автокефалії. Автокефалія не змінить якість українського церковного середовища. Тобто на це сподіватися не приходиться. Автокефалія буде, ну є, скажімо так, дуже великий шанс, що нова помісна церква буде просто клоном тих церков, які вже існують, без якісних змін. От. Але, на мою думку, я сподіваюся, що якість нового церковного життя прийде з іншого боку. Якість прийде із співіснування, принаймні, двох канонічних церков.
Тобто, якщо у церкви є монополія, вона зберігає цю монополію в українському суспільстві, і це призводить до стагнації, врешті-решт, всередині церкви. Коли монополії такої немає, дві канонічні церкви починають між собою там спілкуватися і в чомусь навіть конкурувати. Саме з цього виникає нова якість. І механізм дуже простий. Ну, умовно говорячи, є парафія, яку там гнобить архієрей. От. І в цій парафії є просто вибір. Я можу перейти в іншу юрисдикцію. Це вже змінює силу тиску з боку ієрархії на цю парафію і дозволяє цій парафії розвиватися вільніше і якісніше. Тобто співіснування двох юрисдикцій дуже подібних одна до одної. Вони будуть просто як дві краплі води, що називається, я впевнений в цьому. От. Але те, що їх буде дві, а не одна, якраз створить момент якісних перетворень. Я сподіваюся. Можливо, це так не буде. Ми говоримо про вірогідності, ми не говоримо про те, що так буде, що напевне буде. Але тільки заради цієї вірогідності варто це починати робити. Отже, таке провокативне питання. Ви казали вчора, здається, що вже текст є Томаса, тобто він буде наданий. Ваш прогноз. Текст є, скоріш за все, він буде наданий. Принаймні, Вселенський Патріархат дуже на це рішуче налаштований. Я побачив цю рішучість, і для мене вона самого була дивною, трошки несподіваною. Я думав, що там більше сумнівів, але їх менше, ніж я сподівався. На справу до Гельміха і американського, так, ніби все набагато простіше, що він хотів імпульсу жінку, яка поставила умову, що ти на мені одружуєшся. Це історія з серіалів. Набагато все серйозніше було. Це були серйозні політичні процеси. Жінки відігравали певну роль, ну, він міг мати скільки завгодно конкубін. В нього не було дітей, наслідників, тому він мусив був змінювати жінок. От, це були складні процеси, тобто те, що ви говорите, це там серіал «Тюдор» дуже гарно описує, дуже драматично, але реальність була складнішою. Це була спроба, це визріла потреба певної автономізації церкви і держави, і Риму. От, і це призвело до того, що ця реформація англійська, вона була підтримана і церквою, більшості церкви і народом насправді, хоча там теж були суперечки. Там якраз держава дуже жорстко нав'язувала реформацію англійську, тобто всі незгодні, вони закінчували на пласті або їх спалювали. І якраз моменту вибору в Англії того часу, доби тюдорів, не було. От, це відрізняє Англію тієї доби від України нашої доби. І слава Богу, ми живемо в набагато кращих умовах, ніж англійське суспільство в 16 столітті. Ще останнє, чи нема, так? Я думаю, що час нам завершувати, тому що якраз ми вкладаємося в рамки. От, дякуємо за зустріч, дякую всім, хто прийшов. Хто має бажання, може придбати книгу і отримати підпис автора. Так, і запис розмови буде доступний в Фейсбуці, бо дійсно. Дякую. Завжди приходьте в книгарню є.